А, то брати зробили такий заборчик. Вимурували. Рівненько так стовпчики. Заборчик під розшивку братів Джорджії. Зараз ми глибше гникнемо це діло. Стовпчик такий непоганий. Різо і Мамука строїли і наконець построїли. А тут дуже шви красиво. Такі непогані. Шви дуже, дуже красиво. Це, ну так, як подивитися, дуже красиво. Непоганий, в принципі, такий. Це під розшивку, все як має бути. А ваш? Ну це ж хазяїн не бачить цього боку. Може ще скаже, що треба розібрати буде колись, але... О, болгарочкою підрівняли, стовпчик нормальний. Фане, бо дуже сильно виступало. А з цього боку красиво. Майже всі цегли підрізали, щоб красиво було. Так, ну там на низу трошки виступається, нічого, це так має бути. Це по стандарту. Це такий вже готовий. Так, цеглу не було кому перебирати, бо то швидко зробили. Ну, а лейбор курив, то коли мав перебирати? Так. Але красиво. Красиво. Ну, тут тяжко підрізати вже, ну, ще можна дещо. Ще можна розшивочку зробити культурну. Так, якщо розшивочку... Юр. Зараз, бо теж так треба, так красиво. Цегли такі підібрані, лина. Тут такі трохи широкуваті, трошки широченькі. Але акуратні, в принципі. Тут вот раз сняти, цього. Тут такі об'ємні уступи, як в печері. Тут трохи... Того, що ну, та цегла короткувата була, не було інакшої цегли, мусили таку запхати. Розшивочка вийшлася. Цегла так одинаково поставлена в стовпчику, одна на одну просто і все. І так вийшло непогано. І монументальне таке закінчення стовпчика. Непогано. Каже Різо, добре, що не... Ну, в принципі, може і так. Спеціалісти краще знають.